На жаль, як відмічають учасники АТО, інтерес до теми війни у суспільстві поступово згасає. Люди звикли до думки, що в країні неспокійно, однак жити можна. Щодо військових, то вони, повернувшись з гарячих точок, неодноразово у мирному середовищі зустрічаються з нерозумінням. Коли треба зустрічати, треба чимось допомагати, та ще якби не було. Типа добре, молодці, переживаємо, коли касається вже якихось особистих питань, тоді починається, я вас туди нікуди не посилав, за чим ви йшли, а я вам нічого не винен і тому подібне. Да, такі моменти, на жаль, були. Щодо місцевої влади, то, як зазначають учасники АТО, увагу їм приділяють, хоча спочатку були певні непорозуміння. Міст, як в місті Сваляві, то вже більш-менш чиновники допомагають. І поначалу і вони не знали, що робити, і як це правильно, як неправильно. Йшли на деякі компроміси ми з ними. Тобто вони з нами вирішували деякі питання, вчилися і вони, і ми. Військові кажуть, у Сваляві подано 75 заявок на землю, і вже близько 50 з них оброблені і прийняті. Отримано нашими хлопцями орієнтовно 40-50 ділянок, тому що ще не всі дооформлені, дуже велика тяганина йде з самими з Держгеокадастром. Фактично вся завозка оформлені документів. Жодного будинку для них у місті не зведено і, наскільки відомо військовим, поки що не планують будувати. Була у нас ідея також, от є у нас біля старого бібліотехнікуму старе приміщення гуртожитку, яке фактично не в самому кращому стані, але ж була як ідея з міською радою. Ми вияснили, що можливо, якщо б вони посприяли нам, віддали би це під наш баланс в місті із цим, із міською радою, щоб якось, можливо, 50 на 50, щоб ми могли і своїми коштами, і вони не допомогли. Однак з цим приміщенням нічого не вдалося вирішити, оскільки перебуває воно на балансі Міністерства освіти, а тому поки що житлом для учасників АТО у Сваляві глухо. Щодо землі в районі, то тут ситуація складніша. Проблема є з землею в селах. Нема землі, якби, і тобто робили ми запити, дехто проігнорував ці запити по землі, по земельних ділянках. Деякі села пішли з нами, ну, якби були у голов сільських рад, домовилися за межами, навіть там видали хлопцям, подали документи, тобто голови сільських рад, які щось, ну, хоча б роблять і хочуть зробити. А от якщо відійти від справ матеріальних, то деякі хлопці обурені прискіпливою увагою до них з боку правоохоронних структур після повернення додому. Я воював на Донбасі, отримав ранення. Після ранення мене визивають гражданська прокуратура і гражданське СБУ для вияснення чого. Оце все. Якщо вони хочуть якоїсь інформації, щоб я їм надавав, вони мені дуже такі надавали питання, скільки я вбив людей там, це я пряме столкновення з російськими було. А чого вони не запитаються, якщо я був АТО? Що на то є ВСП і воєнна прокуратура. Є нарікання на місцевий соціальний захист та медицину. Постійні комісії, безліч довідок, експертизи отриманих поранень і вимога підтвердити інвалідність. Неповний перелік бюрократичних процедур, з якими зіштовхуються учасники АТО після повернення до мирного життя. Інколи зрозуміти дії цих організацій можна, адже є купа випадків, коли люди, які не брали участь у військових діях, намагаються підробити документи і отримувати виплати. І як результат, подеколи військові воліють повернутися на схід і не бачити переваг мирного життя.